Проект «Тюрівські трамваї для Вінниці» добіг свого логічного завершення. Результати більше ніж 5 років співпраці днями обговорювали представники Швейцарського бюро співробітництва в Україні спільно з керівництвом міста та комунальним підприємством «Вінницьке трамвайно-тролейбусне управління». Проект передбачав технічну та фінансову допомогу уряду Швейцарії з постачання до Вінниці трамваїв з міста Цюріх. Крім того, саме з підписаного у 2006 році меморандуму розпочалися й інші проекти. Сьогодні ми завершуємо проект, який став можливий завдяки підтримці наших швейцарських партнерів. Проект, який дозволив нам не тільки отримати технічну підтримку і заміну нашого трамвайного парку, а розпочати перебудову усієї транспортної системи міста, спираючись на європейський досвід. За період співпраці з швейцарськими спеціалістами з 2007 по 2011 роки Вінницьке ТТУ провело навчання персоналу та водіїв. Було переоснащено ремонтний підрозділ трамвайного депо. Загальний кошторис проекту сягнув понад 4 мільйони доларів. За цей період до 2011 року ми отримали 116 трамвайних вагонів. Вже за фактично 5 років експлуатації швейцарських трамваїв ми убедились в тому, що це надійна техніка. Це техніка комфортна, яка з задоволенням користується пасажирами міста Вінниці. Як зазначає директор Швейцарського бюро співробітництва в Україні Гуїдо Бельтрані, проект «Тюрівські трамваї для Вінниці» є надзвичайно важливим не лише для міста, а й для Швейцарії. Трамваи, которые были поставлены из Швейцарии, сейчас известны во всей Украине. И это яркий пример того, как может сотрудничать государство и города. Передумовою для реалізації проекту було детальне ознайомлення із роботою Вінницького ТТУ, його матеріально-технічним забезпеченням та потужністю підприємства. И мы были приятно удивлены, и я, и господин Берг. Мы сразу поняли, что Вінницьке трамвайно-тролейбусное управление – это жемчужина. Находится на этом предприятии большой-большой потенциал. И мы дали свою оценку для организации СЕЙКА о том, что проект можно начинать. По завершенню офіційної частини швейцарська делегація відвідала Вінницьке трамвайно-тролейбусне управління, де до їхнього візиту добряче готувались. В очікуванні швейцарської делегації робота ведеться активно. Там ремонтують асфальт, тут навіть миють трамваї. Також увазі швейцарських гостей був представлений парад трамваїв, які колись курсували вулицями міста. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини телеканал «Смарт».